Я би, ну, платив би гроші тільки за те телебачення, яке каже правду і яке тільки, ну, не бреше. От, наприклад, є телеканали, які брешуть. Я б ні в коєму разі не став би платити за ці телебачення. Телебачення для дітей, програми. Тому що є такі програми, які ти не можеш дивитися з дитиною. В наш час, коли ми були дітьми, ми такого не бачили, що ще рекламують і показують. Це просто, я вважаю, неправильно. Це нація наша пропадає, культура пропадає. Ну, я хочу сказати, що з дітьми вже не подивишся якийсь фільм так просто, бо ти не знаєш, що там далі буде в тому фільмі. Ну, трошки є, звісно, розбещеності, і по телебаченню не те, ми хочемо дивитися. Історичне хотілося б, щоб було більше історії. Да, я имею в виду, если оно будет качественное, то есть если на нем будет поменьше рекламы и побольше. Якщо воно буде якісне, якщо на ньому буде менше реклами, а більше якісних цікавих передач, можливо, якісь години англійської. А я от люблю про природу канали. Тобто приємне телебачення, тому що в основній своїй масі телебачення у нас не дуже. Канали теж посмотрите таке. Тобто приємне телевидення, тому що в основній своїй масі телевидення у нас, короче, не дуже. Ну, за телевидение, котором, во-первых, показывают. За телебачення, по якому показують більш-менш нові фільми, в якому реклама 5 хвилин на годину, не більше. Ну, звичайно, за те телебачення, яке показувало правдиву інформацію і не вводило людей в оману. Тоді дійсно можна викладувати свої кошти. Я так гадаю. Платити, напевно, не в нашій країні. В нашій країні мало хто заплатить за телебачення, в нашій країні навіть не платять за ті ж програми. В плані інтернету, в плані це не наш менталітет просто, так. Але якщо було щось цікаве і трошки інші люди, трошки інша система оплати, мабуть, я платив за те, що мені було б цікаве. Я думаю, що так. Тому що ми зараз оплачуємо кабельний канал, і є маса захоплюючих, цікавих передач не тільки для дорослих, науково-пізнавальних, але й для дітей. Я думаю, це було б актуально зараз. У мене телебачення немає, телевізора немає, я його не дивлюся і зовсім не готова. Мене це не цікавить.